Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Вже ніч, в зірках сіяє цілий світ, і таємниця все у владнім держить чарі. Моя бліда рука тримає у футлярі залізну смужечку магніт. Тремтить він серцеві подібно в скляному сховищі свому. До півночі тяжіть несхибно. Чому? Чому? Добрий вечір. В ефірі поезія Київміста. Зараз прозвучав вірш Давида Гофштейна в перекладі пана Рильського. Чому? Тому що 12 серпня 1952 року за сфабрикованою за наказом Сталіна справою було розстріляно 13 підсудних, серед яких були відомі єврейські літератори: Іцик Фефер, Лейб Квітко, Перець Маркіш, Давід Гофштейн та Давід Бергельсон. Я не дарма прочитав цей вірш. Пане Ігорю Туров, вітаю вас сьогодні в нашій студії. Вітаю вас. Для слухача справка. Ігор Вікторович Туров – український історик, доктор історичних наук, фахівець в області рабінської писемності, єврейської містики, хасидизму, політолог і поет. Ще раз добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Ігорю, в нашій передачі ми говоримо з різними людьми і говоримо в основному про їхню мистецьку складову, поетичну складову. Тож я не можу не розповісти нашим слухачам, що ви є автор поетичної збірки «Душевний серпентарій». Ви також укладач збірки віршів українських поетів на єврейську тему «Намети Якова». Це правда? Правда. Це правда. Скажіть, будь ласка, чим так заважали єврейські поети пану Сталіну, ну, наприклад, пан Квітко зі своїми казками, чим він так заважав тодішньому режимові і ці казки, що він був розстріляний разом зі своїми колегами? Ну, справа в тому, що під час Другої світової війни було створено єврейський антифашистський комітет, в якій входила низка провідних ідишистських літераторів. І цей комітет, його завдання було, так би мовити, збирати кошти на допомогу Радянському Союзу під час війни, там проводити мітинги і зустрічі, доводити, там, яка важлива місія в Радянського Союзу у зв'язку з тим, що ось він там рятує єврейський народ від нацистського знищення, ну, або, принаймні, пригнічення, бо про знищення не відразу дізналися. Але в 1948 році створюється держава Ізраїль, і хоча в створенні цій держави Радянський Союз відіграв теж, ну, там не останню роль, але невдовзі у Сталіна розпочинається справжня параноя. Вона пов'язана з тим, що держава Ізраїль не стала тим васалом Радянського Союзу, як планував Сталін. Ну, Сталін виходив з того, що більшість сіоністів – це ліві соціалісти, але все ж таки вони не комуністи, і вони лягуть під Радянський Союз, запросять туди радянські війська, Ізраїль стане радянською базою на Близькому Сході. Але перший прем'єр-міністр Ізраїля Давід Бен-Гуріон сказав, що що Сталін – це Чингісхан з телефоном. І ми не допустимо такого безпосереднього втручання. Ну, а в Сталіна відразу починається, ну, притаманний йому ланцюжок. По-перше, Ізраїль нам не дружній. По-друге, напевне, всі євреї в Радянському Союзі – це потенційні шпигуни Ізраїля. І по-третє, діячі єврейських громадських організацій, головна з них – це Єврейський антифашистський комітет, це, відповідно, певне осередок шпигунів. І ось ця його манія і параноя відразу починає працювати. І з 48-го по 53-й рік Радянський Союз на
накриває велика хвиля антисемітизму, яка, між іншим, ну, звичайно, поряд з нацизмом, це все ж таки смішно порівнювати, але якщо взяти історію Європи ХХ століття, була б найстрашнішою просто, ось як державна компанія по переслідуванню, утисканню євреїв, там, масовому вичавленню з усіх посад і знищенню тих, хто підозрюється у можливість шпигунській діяльності, так що ось бідні ідішські літератори ні за що, ні про що попали ось під цей каток політичної розправи. Ну, дивіться, Радянський Союз в 30-х роках розстріляв і представників Вапліте, і білоруські поети там постраждали приблизно в ті ж самі часи. В 37-му році, здається, з ними повністю забули про них в Радянському Союзі. Скажіть мені, от 200 років, ми знаємо, що історія, та, що довше, ніж 200 років, вона вже не точна, скажімо так. Не можна точно визначити події історичні, які були там 250 років тому. Ну, певною мірою можна. Певною мірою, але не точно. Навіть сучасні події не точно. Ось був в Києві Майдан. Запитайте у 5 учасників, вони вам розповідуть. Це різна інтерпретація, але залишаються якісь історичні факти. Ну, факти вони залишаються. Від яких можна, відповідно? Ні, історія останніх 500 років більш-менш фактів вистачає. Там далі вже складніше, але теж. Це вже стародавні історії, там часто в нас не буває фактів. Там стародавній Близький Схід, там, я не знаю, навіть стародавній Рим, там вже є серйозні лакуни. А середні віки, там вже документів не бракує, скажімо. Добре, скажіть мені, вірші можуть бути документом історичним? Звичайно, і можуть, і бувають, і є. Чому би ні? По-перше, в віршах часто відзеркалюються якісь історичні події, по-друге, принаймні, вони свідоцтво ставлення до якихось подій, або вони, у всякому випадку, відображення мовного середовища, а будь-яка історія – це, скажімо, і мова, яка панує, і яка якось утримує ці події і скеровує їх. Це ж все пов'язані процеси, тому, звичайно, ще і як. Звичайно, ще і як. Ви мені розповідали перед ефіром, що існує декілька або багато діалектів ідішу, і що існує словник, за яким можна визначити, звідки походить людина, що говорить ідішем. Ну, так, бо врешті-решт будь-яка мова, прості люди собі уявляють, що мова приходить з неба, в якому вже готовому вигляді, а насправді мова існує у вигляді великої кількості, ну, якщо ми беремо, скажімо, середньовіччя, діалектів, і існують якісь сакральні мови, які нормують ситуацію, причому сакральні мови можуть бути абсолютно неспорідненими з мовою розмовною. Наприклад, в середньовічній Європі це латина, а якщо ми візьмемо єврейське середовище, то там в нас суміш іврита з арамійським, так званий лашонкодеш, священна мова, це ось сакральна мова, яка все нормує. А навколо розмовні мови, ну, між іншим, відзначимо, що ось у Східній і Центральній Європі панує мова ідиш, а загалом існує близько 40, скажімо, єврейських мов. Наприклад, євреї пірінейського походження, які потім розкидалися і по Середземномор'ю, і по Близькому Сходу, і далі навіть в Центральній Азії і так далі, в них була мова ладіно іспанського походження, і є ще десятки інших мов. Так ось є мова сакральна, якою створюються сакральні тексти і нормативні документи. Наприклад, у східних слов'ян було дві таких мови, окремо церковна слов'янська саме для богослужіння і окремо стара слов'янська для князівської канцелярії, для якихось, може, таких текстів не релігійного змісту, а більш такого якогось повчального, але в загальному сенсі. Там ось у євреїв був іврит, такий аналог латини талмудичний та середньовічний у суміші з арамійською мовою. А навколо існує мова народна, а вона абсолютно не ромована, вона по діалектах живе.
і там, який з них найкраще зрозуміти ж ніхто не може. І ось що стосується мови ідиш, ось ніколи не було ось якогось і впорядкування, і якогось виведення, ну, якоїсь провідної версії. Наприклад, ну, зазвичай в новітній історії це роблять держави, ось там. В Ізраїлі мова іврит, державна мова, вона внормовується академією. Там. Мова іврит, так само, там, не знаю, українська мова в сучасній Україні теж внормовується академією певними закладами. А ось мова ідиш, ну, вона ніким не внормовувалась, вона існує в багатьох версіях і іноді дуже складно взаємопорозуміло. Я знаю, що ви робите переклади, в тому числі з ідиш, із івриту, із ідиш. І я знаю, що ви сьогодні принесли один з таких прикладів. Так, але ну, можу... Залюбки. Зачитати. Залюбки. Але тут в мене сьогодні лише один. Угу. Називається Агар в пустелі. Угу. Агар в пустелі. Ну, хто така Агар? Це... Так, ми говоримо за мусульман. Ні. Агар – це персонаж Біблії, персонаж Тори. Ну, це ж наложниця Авраама і да, Сари. Так, це наложниця Авраама і Сари, яка... ну, наложниця Авраама. Ну, Авраама, все вірно, так. Да. Наложниця Авраама, яку жінка Авраама почала ревнувати, і врешті-решт Господь сказав, що він може її вигнати, і він її вигнав в пустелю, і в пустелі її врятував Янгол Божий, і вона, згідно з Торою, про матір арабського народу. Згідно з Торою, з Моїсеєм. Не за мусульман, але за арабів говоримо, да? Саме за арабів. Ось що цікаво, що у арабів до ісламської поезії ніколи не зустрічається слово «араб», а зустрічається лише людина такого-то племені. І ось лише з появою Корану з'являється загальний термін про арабів як таких. А ось в Моїсеєвому п'ятикнижі якраз аравім є. І ось там Агар, вона є проматір'ю. Ну, спочатку це мовою оригіналу. Агар ін мідбар. Діклайне агар блонджет Als noch in dem großen Midbar und weint. Der Midbar ist noch nicht geworden kleiner und Hagar ist nicht geworden größer. Hinter zugemachte Augen seht sie dem Mann, was sie Gott lieb. Gele Sanden Arum und Arum. Der Wind verschütt die kleine Frauen tritt. Der Midbar schlingen der kleine Hagar Tränen. Die Krug ist ledig und alle Miede und alle Durstige tragen mit beide Hand Hagars ledige Krug. Дякую. І тепер переклад. Агар в пустелі. Маленька Агар все ще блукає в пустелі великій і плаче. Не зменшується пустеля, та й Агар не стає більшою. Заплющивши очі, бачить вона чоловіка, якого кохала. Жовті піски навкруги знову і знову. Замітає вітер маленькі кроки пані. Пустеля ковтає маленькі агарі сліди. Глечик її пустий. І всі, хто втомився, і всі, кого мучить спрага, хопають двома руками порожній глечик агарі. Є такі українські... Україно-шведський перекладач Євген Волинський, який був у мене на передачі, і якщо наші слухачі хочуть послухати записи, можна зробити в подкастах Радіо Київ. Він почув, коли узнав, що я з вами буду зустрічатись, то він попросив мене поставити вам декілька питань
від його імені. Ну, для наших слухачів треба сказати, що Євген Волинський, україно-шведський перекладач, який мешкає в Швеції, який нещодавно видав свою фундаментальну працю «Будда Чаріта». Він також перекладає пісні відомих всесвітніх рокерів, а також робить переклади з ідішу, і, якщо не помиляюсь, з івриту також. Нещодавно в моїй передачі він читав Зеліка Бердічевіра зі своїм перекладом твору «Мелаха Мелухес», що означає «Влада – це шахрайство». І ось він ставить таке питання, питання творче. Він побачив ваші коментарі з приводу, п'ятирічні коментарі з приводу виборів в Америці. І він надіслав таку переклад пісні Аарона Лебедєва «What can you mach as is America?» українською. І, власно, я читаю його переклад. Америки дістатись було легше, ніж я ждав. Я хотів подячить Богу і стать рабином планував. Два чемних довгі пейси мав я, хай мені грець. Пейси і навіть бороду я збрив на сам кінець. Спитаєте, навіщо? Як це так? Я відповім для дорогих друзяк. What can you зробиш? Це Америка. Хоч лупцюй рукою, топцюй ногою. What can you зробиш? Це Америка. Єврей з голеною пикай, наче гой. І з пейсами людину вже тут не розшукать. Мабуть, єдині пейси тут кучерів дівчат. What can you зробиш? Це Америка. Америка і nothing не вчинить. В Америці ногами речі догори стоять. Хлопи голять пики, тітки бороди ростять. What can you зробиш? Це Америка. Америка and більше нічого. Як заміж ото в нас дівчина буде виходить, так через рік більш-менш дитину має народить. В Америці інакше, бо економлять час. Як від весілля брать, рождають швидше, ніж у нас. Це хіба можливо? Як це так? Я відповім для дорогих друзяк. What can you зробиш? Це Америка. Тут можливо все, що вдома зась. What can you зробиш? Це Америка. Тут цнота із грошима розійшлась. Щоб гроші заощадити, в них мода завелась справити весілля з обрізанням водночас. What can you зробиш? Це Америка. Америка і nothing не вчинить. Як прийдуть наречені одружені домів, малюк в колисці готовий вже на спів. What can you зробиш? Це Америка. Америка and більше нічого. І отже питання від пана Волинського. Чому наші люди такі невиправні в тому сенсі, що їх дуже бентежить цнота і падіння нравів в Америці, як зараз, так і 100 років тому? Ну, я би сказав, що йдеться не про падіння нравів, а йдеться про зустріч різних, скажімо, цивілізацій, які погано одне одного розуміють, і в побуті воно так вдається. Бо ми належимо до світу Східної Європи, і певні реакції на окремі явища американської культури в нас, ну, дещо типово, на жаль, схоже на якусь там Ісламську Республіку Іран. Ось воно тут все якесь не таке, воно абсолютно бездуховне, але, направду, американське суспільство, воно і духовне, і моральне, ну, просто дещо інакше. Своїм чином. Своїм чином, чином протестантизму, чином певно різних там суміші культури і компромісу між ними, цікаво неформалізму, але ось я скажу якраз, що мені багато в чому американський вільний дух більш подобається, а з іншого боку, в багатьох речах в нас реальної свободи навіть більше, ніж там, бо там теж від протестантизму свої обмеження, тому, ну, це таке. Це, що називається, ілюзія, якої треба якомога швидше просто позбутися. Ось треба вивчати інші світи і сприймати їх, як вони є, і розуміти, як там все побудовано. Зрозуміло, втім, все ж таки питання такого, я продовжую його питання, чому ми більше цікавимось кимось іншим, аніж собою? Чому ми вирішуємо, ми думаємо, що ми вирішуємо якісь проблеми інших країн, дискутуємо на ці теми, аніж навпаки підіймаємо гарячі теми власної країни?
Це, знаєте, хвороба всіх людей. І в нас там сидять бабці біля будинку і обговорюють весь світ, і в них там люди при зустрічах обговорюють весь світ. Всім, скажімо, більш людям скерованим націоналістично здається, що ми замало витрачаємо часу на власну державу. Ну, ось в Америці Дональд Трамп на цьому зробив величезний хайп. А іншим людям, навпаки, здається, що ось ми найкращі люди в світі, і тому ж ми маємо бути світлом для всього світу і рятувати весь світ. І це загально людськість. Ці два тренди, які б'ються між собою. Тоді скажіть мені таке, дайте відповідь на таке питання. В Америці Дональд Трамп, він зараз не є президентом, а втім, він був певним шоуменом. Окрім того, що бізнесменом, в статки він там вкладав щось. Я точно не знаю його фінансову історію. А у нас Володимир Зеленський, теж шоумен. Давайте порівняємо цих двох, ці дві персоналі. Ну, що сказати. По-перше, в чому вони схожі? В тому, що люди вважали, що ось той, хто прийшов в шоу-бізнесу, він буде якимось блазнем на троні, а обидва вони були, ну, такі дуже є такими серйозними і працьовитими. Тобто і Зеленський ось так дуже серйозно ставиться до своїх обов'язків, і ну, ті, хто, може, не згодні про мирний час, хоча я якраз підтримую його і в мирний час, то принаймні війну він довів, який він справжній патріот. Між іншим, Дональд Трамп теж дуже вправно і наполегливо реалізував свої передвиборчі обіцянки і провів низку реформ, до них можна по-різному ставитись, хтось каже, що вони були шкідливі, хтось наоборот, що вони були рятівні, ну як і в Україні, власне. Але у всякому випадку дуже наполегливий, як ось такий танк, він проводив певну політику, він реально що обіцяв, то робив і багато чого змінив. Це те, чим вони схожі. В чому вони не схожі? Дональд Трамп – це людина-скандал, ну, це вперше в історії Америки, дві спроби імпічменту і ще до того одне окреме розслідування, яке мало перспективи імпічменту. І Зеленський, ну, більш-менш, направду, на мій погляд, ну, людина, яка нормально керує державою і проводить реформи, які їй необхідні, і керує під час війни саме так, як це треба робити. Ну, на загал, там і там є зауваження, але ось Дональд Трамп – людина більш агресивна і конфліктна, набагато більш агресивна і конфліктна, і набагато більше на хвилі ще один розуміє, як воно має бути. А всі навколо мене цього не розуміють. От ми вас слухаємо, ви доктор історичних, ви історик, ви політолог. Коли ви почали писати вірші? Чому вірші? Знаєте, це для мене самого велика загадка. Я почав писати вірші в квітні 2018 року, і ось дату 11 квітня 2018 року я до сьогодні святкую як свій творчий день народження. Чому я саме для мене загадка? Бо я завжди ходив до всякої богеми, ходив на поетичні вечори, ходив до музик, ходив там до кіношників, там до театру. Крізь мав якісь знайомства, і між іншим, коли я думав про своє творче майбутнє, то я якраз думав більше про театр, а потім раптом ось я написав одного вірша на Фейсбуці, і раптом його облайкали всі поети, яких я, ну, шанував як майже богів. Після цього в мене появилася якась в собі впевненість, я став багато їх друкувати на Фейсбуці, а потім мене вже стали запрошувати на поетичні читання, а потім навіть мені запропонували видати першу збірку за кошт видавництва, а не за власний кошт, і я одержав там низку нагород на фестивалях, ну і по тому зараз вже я написав майже 1000 віршів, і ось останній рік дедалі більше вже пишу і українською також, спочатку це була звичайно російська, ну і я не думаю, що я колись покину це, але ось дедалі більше стає віршів українською мовою.
А ви можете прочитати нам ваш перший вірш українською мовою? Ви взяли його сьогодні? Або один з перших? Ось, оскільки ви цього спеціально не замовляли, то я його якраз і не взяв. Зараз я можу, на пам'яті якраз його не готував. На Майдані біля пагоди іде світу оновлення. Будда на небо дивиться, звідти гроші падають. На біса тепер працювати. Час настав садити сакури. Окей. Чому володар доброго імені Баал-Шев-Тов, це цадик єврейський, засновник хасидського руху, однієї з найвпливовіших течій в сучасному юдаїзмі, за вашими словами, є справжнім панком, ба більше буддистом? Ну, хасидизм, так само, як і буддизм, виходить з того, що світ, так би мовити, є ілюзією, і існує справжній світ, який досягається шляхом спеціальних вправ і просвітлення, і існує світ ілюзорний, причому світ ілюзорний – це не лише ось те, що нас оточує, а навіть такі більш примітивні, більш приземлені уяви про Творця і про потойбічний світ. І ось що цей справжній світ, він вимагає від людини глибокого якогось просвітлення, яке неможливо виразити словами. Наприклад, ось існує корпус містичних текстів юдаїзму, який зветься Скабалою, але один з поплічників Бешта, рабі з Полоцька, він казав, що врешті-решт для невігласа і звичайний талмуд незрозумілий. І він є таємним текстом. А для насправді просвітленої людини навіть найбільш таємні тексти – це лише якісь брами, які відкривають шлях до справжнього світу, світу глибокого духовного просвітлення. І ось прорив до цього світу, він поєднання серйозних медитацій і праці з сакральними містичними текстами з одного боку, а з іншого боку, певною неформальною такою розкутістю, дивною поведінкою під час молитви, наприклад, там стрибки, якісь вигуки, дивна поведінка в суспільстві, от якогось дивака, який живе не життям цього світу. На сам кінець додамо, що перша згадка, принаймні на Україні, про Далай-Ламу, вона у книзі, яку видали саме прибічники засновника хасидизму у 1815 році, книга Меороот Цві, де ось згадується Тібет і Далай-Лама. Ви хочете сказати, що фактично українську цивілізацію з буддизмом познайомили іудеї? Певною мірою. Певною мірою. Так, звичайно, там фундатори будуть заперечувати і так далі, що всі там наші українські пісні, вони зведи і так далі. Ось це я наполягати не буду, але принаймні згадка Тібету і Далай-Лами. Я там не кажу про це. Виправте, якщо я неправильно трактую, хасидський містицизм, єврейський містицизм, як правильно? Ні, це, дивіться, будь-який хасидський містицизм єврейський, але не будь-який єврейський містицизм хасидський. В юдаїзмі з давніх давен існують різні містичні вчення, дуже багато шкіл, дуже багато різних там текстів,
і хасидизм, який народився в Україні всередині 18 століття, між іншим, це не перший хасидизм в історії. Ось навіть починаючи з Талмуду, є згадки про те угруповання хасидів, які живуть в якийсь особливий спосіб, в них особливий шлях поєднання з Господом, який може бути незрозумілим решті громади, але ось Господь їх любить, і тому він їх пестить. І течії під назвою хасидизм я б міг би назвати принаймні 4-5 різних історій. Але ось найбільш масовий, найбільш відомий сучасному людству – це хасидизм, який народився в Україні всередині. З цього я ставлю на 18 століття, і ось він ґрунтується, ну, на певних різних групах кабалістичних текстів, але має і дуже цікаві свої розробки. З цього у мене питання. Ми іздавна живемо і будемо жити разом. Два етноси, два народи, єврейський і український, на цій території, це точно, це я знаю зі своєї історії, української історії, ми знаємо з історії України. Існують певні розповіді. Хто каже, що це кліше, а хто каже, що так і було. І говорять ці розповіді про те, що колись, коли в одному селі жили і єврейські родини, і українські родини, то коли наші мами і тати йшли працювати, віддавали дітей на догляд єврейським родинам, оскільки товаришували на рівні людина-людина. І вайса верса, відповідно, навпаки, якщо тато, мамо з єврейської родини були зайняті, йшли працювати, не могли доглядати за своїми дітьми, вони віддавали на день своїм, фактично, сусідам, друзям. Не дивлячись на те, що в нашій спільній історії було багато прикрих помилок, прикрих сторінок, я все ж таки вважаю, що загально ми жили мирно. Загально. Що сталося і де сталося оця помилочка, коли в плині історії вбився той кіл, через який ми зараз говоримо і можемо виясняти наші стосунки? Ну, дивіться, це тема, яка би потребувала циклу передач, це зараз. Але, можна сказати, що одночасно існувало широке взаємопорозуміння і співпраця, і серйозні приводи для конфліктів. Ну, перше, це різна релігія. В стародавньому світі різна релігія – це вже привід для жахливої ворожнечі. Від собі, ось ми всі знаємо Ніч святого Варфоломею Франція, це йшлось про різні течії християнства. Тут дві різні релігії, юдаїзм, який не сприймає Ісуса Христа. І тут вже було достатньо чого. Друга річ, це, наприклад, протягом багатьох віків українці переважно це селяни, євреї переважно це містяни, а стосунки між містом та селом – це завжди взаємні, хто кого кидає, хто кому винний, ледачі селяни скидають, ці містяни скуповують наш врожай за безцінь, усі нескінчені взаємозвинувачення і деталі тут, деталі, але це, звичайно, призводило до дуже іноді тяжких і жорстоких конфліктів. І, на превеликий жаль, до появи Третього Рейху в Європі Україна була якраз землею, де найбільш часто відбувалися досить такі жорстокі і криваві події з боку українців щодо євреїв. Ну, з іншого боку, можна сказати, що і певною мірою там українці там мали закиди, що євреї співпрацюють з ворожою владою, і, відповідно, вони є ворогами. Бо, наприклад, часто за часів Речі Посполитої при панах працювали євреї-економи, ну, хоча більшість панів була, направду, українцями, але, принаймні, селянці це можуть сприймати. Це можна обговорювати довго, але, направду, ось треба визнати, що народ історично – це не якесь явище, яке є незмінним. Наприклад, у стародавні часи
Народи – це сукупності людей, які підлягають певним володарям і певним панам. Ну, ніякого в середньовічній Європі, там, то саме в Україні, ну, не було єдиного громадського суспільства, князя та його там, наприклад. Вовсім, і так само, ну, наприклад, ось євреї інакше організовані, як спільнота, релігійна громада, і в той час самий народ. Але в новий час народ – це вже сукупність громадян певної країни, яка поділяє ціноти цієї країни, яка патріотично влаштована щодо цієї країни. Тому окрема тема, як складалися в минулому стосунки, між іншим, часто навіть ось найбільш криваві сторінки, які пам'ятаються, наприклад, євреями, як великі погроми, наприклад, козаки масово нищили євреїв. А воювали з козаками і рятували козаків, пани, які на 80% це були ті самі українці. Тобто навіть цей період історії не був періодом принципового конфлікту між народами в сучасному сенсі цього слова. Але в сучасному суспільстві все складається вже інакше. Ось є такий модний сучасний термін супервентність, даруйте, емерджентність, це супервентність, це про інше. Це система має властивості відмінні суттєво від окремих її складових. Так ось, з точки зору сучасної емерджентності, український народ – це, звичайно, вся сукупність громадян України. І вже з сучасної точки зору ми не можемо просто ось так ділити. Певні, знаєте, щось ми маємо уяви про різне походження, є. Але суттєвою мірою ми зараз єдиний сучасний народ. І тепер ці стосунки складаються на принципово вже нових засадах. Якщо в давнину це були стосунки, ну, принципово різних спільнот, які розмовляли різними мовами, взаємно не зовсім порозуміли, які мали різну релігію, а відповідно різний космос, на який спиралися. Тепер ми маємо ситуацію, коли ми в першу чергу громадська спільнота, а вже в другу чергу кожний має там якісь свої уяви про походження, якісь там свої рівності. В одному зі своїх інтерв'ю ви з ведучим обговорювали тему символічного капіталу. І те, що представники Майдану 13-го року обміняли свій набутий символічний капітал на економічний, відразу, миттєво. Після чого за деякими гонялися там служби відповідні, але ведучий тоді сказав, і теж символічно ганялися. І от у мене питання з цього інтерв'ю, як ви гадаєте? От на вашу думку, чи з теперішньою владою та після перемоги зникне цей символізм, чи залишиться? Знаєте, я якраз вважаю, що, звичайно, будуть всілякі складності і конфлікти, але я особисто вважаю, звичайно, багато хто зі мною буде не згодний, якраз вважаю, що теперішня влада зробила більше реформ, ніж всі решта за попередні 20 років. І тому в тих сприятливих умовах, які будуть після перемоги у війні... Ну, а там, вони будуть? Думаю, що будуть. Ну, звичайно, все може бути. Війна – це точка біфуркації, де зовсім не зрозуміло, як ще там далі піде. Але з багатьох різних важливих чинників, які зараз діють в суспільстві, я сподіваюся, що будуть сприятливі умови для радикальної зміни суспільства на краще, хоча доведеться там долати велике руйнування і там економічні злидні, але одночасно якраз зруйнована та дуже комфортна система для пануючого олігархату, тобто ситуація, коли
левова частка здобутків країни йде в кишеню лише кільком сім'ям, а решту якось примушують задовольнятися малим і якось маніпулюють і натискають одних на одних, що ось якраз для цього буде радикально менше можливостей. До того ж, на щастя, ця двовекторність, коли з Росії саме йшло, да, заспокойтеся, в нас ось цей олігархічний феодалізм, який дозволяє розкрадати, і вас буде такий, приєднайтеся до нас, а з іншого боку, західний світ, який вимагає іншого, тепер векторність буде одна, що дуже посприяє. Це, між іншим, не означає, що я будь-яку владу розглядаю як ідеальну, але я бачу, що, ну, діюча зараз влада, вона не лише змогла відсіяти країни в бою, вона зможе і довести реформи до розуму. Ну і взагалі, говорячи про нашого президента як колишнього шоумена, це як шоумен людина, яка вміє оперувати символами. Це по-перше, а по-друге, ну це ж таке загальна така помилкова уява. По-перше, скажімо, пан Володимир Зеленський, головне було не те, що він бігав по сцені, а він був головою великого холдингу. Він керував фінансовими справами холдингу, розваг на мільйони. Він керував юридичними різними конфліктами. Він бився на дуже важкому ринку. Де і жахлива конкуренція, уявіть собі, там всі ці володарі телеканалів вели розмови, може, назовні вічливі, але всередини: хлопче, або ти нам сподобаєшся, а може, ми за мить перетворимо на хробачка і розчавимо. І ось він всіх цих перегонах різних, в різних сутичках більш-менш перемагав і підіймав свій холдинг. Ставши президентом, він це саме робить з країною, і Путін там казав: «Ви, а вами там керує наркоман, якого я розчавлю». Ага. Хто ще кого? Ну, дивіться, шоумен став президентом і перестав займатися справами культури. Якщо можна назвати шоу – це культура, скажімо, ну, принаймні, частина культурного масиву, який є в нас в Україні. І тепер завдання, якщо тоді він там в головах багатьох людей був лідером цього руху, то завдання зараз інших, нових людей. Кого ви бачите з української культурної еліти, яка могла б очолити культурний рух України? По-перше, кінорежисера Олеся Саніна, ось мені здається, і його фахові, так би мовити, здібності, і його глибока освіченість, звичайно, такого молодого поета, відомого під псевдо Вано Крюгер, який дуже такий енергійний, по-доброму націоналістичний, розумний, він також, звичайно, міг би це зробити і дуже добре, да він це і певною мірою робить. І, ну, якщо би був живий, то Богдан Ступка, на жаль, вже зараз це не вийде. Режисер Андрій Жолдак, який також людина досить сучасна, досить розвинута і талановита. Взагалі, я б сказав, ось саме люди відносно молоді, люди середнього віку і нижче середнього віку, ось саме вони зараз мають створити нового типу культуру, модерну, живу, привабливу, веселу. Бо культура старого штибу, яка вся така монументальна, це, ну, на мій погляд, це добре, але це великого прориву не дасть. Зрозуміло. Ми сьогодні з вами проговорили декілька тем. Історичних, політичних, літературних. Послухали декілька, на жаль, всього декілька ваших віршів. А при умові, що їх у вас біля тисячі, як ви сказали.
Ну, україномовних, можливо, менше. Втім, час нашої передачі добігає кінця. Ну, може, два коротеньких я ще встигну. Тоді вперед, слухаю з радістю. З'їв стожари на обід, не на жера космоїд, а на біса межа споживанню, коли всесвіт не має кінця. Якось біля річки ягня зустріло вовка, навернуло його в християнство. Глібова трафив шлях. Чудово. Дякую. Чудово. Я завжди наприкінець передачі прошу прочитати вірш або улюбленого поета, або найактуальнішого поета для мого гостя. Отже, я прошу вас. Знаєте, я в такої якості якраз готував вірш, який я зачитав як переклад. Ага. Проблема в тому, що ну, я не буду брехати, я народився в ті часи, коли найулюбленіші мої вірші, це були або вірші в російських перекладах зарубіжних класиків, ну, або вірші, скажімо, срібного віку. Тому я, звичайно, можу прочитати, але, може, враховуючи сучасну ситуацію, цього робити не варто, і я знов-таки скористаюся нагодою і прочитаю щось ще своє. З радістю послухай. Знову граю в шахи з вітром, супротивником дуже кволим. Зате він нахабну смерть постійно здуває в багнюку. Забирайся, стара нечемна, доки сам не навчуся, не дозволю тобі з побратимом останню партію грати. Тремкий згусток повітря, втілення розуму теще. Де там йому збагнути містецтво фігур просування? Тому мої дні безтурботні обіцяють тривати довго. Відповідного мати партнера, то життя таємниця велика. Глибоко філософські вірші Ігоря Турова. Ну, передачі... не вважайте, що це, так би мовити, не скромність з мого боку, але ну, я б не став читати ці російськомовні вірші, які... клас, клас. Отже, це були глибокофілософські вірші Ігоря Турова в передачі «Поезія Київміста» 98 FM. На все добре. Дякую. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба. Лиш картлі з ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM.